Луганський ЛТК приїхав до Рівного у ролі лідера екстраліги. Команда, найстаршому гравцеві якої 25 років, у стартових 4 турах здобула 3 перемоги. Поєдинок проти луганчан кардинал розпочав за так, але стартовий запал господарів на 5-й хвилині погасив Артем Рось, який завдав влучного удару з льоту. Ми цю команду розбирали, на просмотр нас був, ми розбирали всі ці моменти, їхні стандарти. Ну, там більш зіграв майстерну Рось, чим там погано зіграли наші захисники, тобто попав. Надалі кардинал продовжив атакувати, але у підсумку ще двічі пропустив. На 31-й хвилині забив Богдан Свиридов, а на 33-й Максим Безсалов довів рахунок до 3-0 на користь гостей. Майже одразу Олександр Басич, якого Сергій Піддубний випустив після перерви, один гол відквитав. На заключні хвилини наставник рівнян вирішив йти ва-банк, замінивши воротаря польовим гравцем. Спочатку ризик себе виправдав Віталій Танський, скоротив відставання до мінімуму. Ще через мить він же влучає у поперечину. Гра з п'ятим, це десь вже футбольні судороги, десь спасатися треба. Це треба було все рішати було під час матчу. Тобто нічого не передвищало, можна сказати, що ЛТК десь там грало сильніше чи ще щось. Ну, вони грали, вони просто били м'яч десь на боротьбу. Тобто такої гри не показали. Натомість гостям на фортуну гріх нарікати. На останніх секундах вони відправили ще 2 м'ячі у порожні ворота рівнян. Відзначилися Олександр Стрілець та екс-голкіпер кардинала Андрій Пітуля. Останній з журналістами спілкуватися відмовився. А от його партнер головною причиною успіху своєї команди назвав кращу самовіддачу. Може, як-то ми більше отдались игре, чем они как-то. Ну, это футбол, я не знаю, как вам объяснить. Ну, нам повезло, наверное, больше. Наставник гостей Роман Ковальчик причину переваги своєї команди над кардиналом вбачає у дещо іншому. Командних тактичних дій. Однозначно, командних тактичних дій. Отож, ЛТК «Кардинал» 2-5. Після 5 турів наша команда серед 7 клубів екстраліги передостання. Наступний поєдинок рівняни проведуть аж 24 листопада у Харкові. Поки що ж Сергій Піддубний має намір влаштувати для команди тижневу відпустку. Сергій Татаренко, Денис Коломис, інформаційна програма «День».